такий ангел, який охоронитель, оберіг всіх нас, такий для новонароджених. 17-річна Світлана Пономаренко вирішила допомагати Збройним силам України, роблячи модульне орігамі. Виготовляє фігурки з паперу дівчина вдома, а поблизу ринку на вулиці Євгена Коновальця їх продає бабуся дівчинки Любов. Я нею пишаюся, так як вона у нас розумничка, така трудолюбива. Тут недалеко дитяча обласна лікарня, багато приїжджих людей. Це для них така новинка, вони в магазині того не бачили. І діткам це подобається, вони купляють різні такі речі, от тигрик такий хороший, такі метелики, Пікачу. Для виготовлення фігурок з модульного орігамі спочатку потрібно зробити заготовки з паперу, які називаються модулі, розповідає Світлана. Лист паперу розграфлюють на однакові прямокутники, вирізають їх і складають певним чином. Ми загинаємо так, щоб вийшов такий як літачок. Це робиться з двох сторін. Потім ця деталь розгортається, щоб можна було побачити два таких кінці. І їх по краях загинається, і відповідно ті частинки складаються так, і це вже є модуль. Щоб зробити таке серце, потрібно 60 модулів, розповідає Світлана. З уже готових деталей дівчина робить його менш ніж за 15 хвилин. Дівчина розповідає, повномасштабне вторгнення Росії відбулось в її день народження. Відтоді вона і допомагає ЗСУ. Раніше волонтерила у школі, а місяць тому вирішила продавати свої роботи з модульного орігамі. Людям подобаються мої роботи, вони їх купують, то чому б не допомагати, коли зараз потрібна підтримка, і від кожного хоча б по кілька гривень це буде велика допомога. Аби зробити більше робіт, заготовки допомагають робити батьки Світлани. Закуповуємо папір, ми допомагаємо різати її, допомагаємо крутити модулі, тому що то дуже затратна справа. Дуже багато часу йде на крутіння модулів. Ми вже засікали, що за годину ми можемо 100 модулів накрутити. Більше не можеш просто накрутити. А дитина хоче щось робити. Сподобалися роботи дівчини франківці Наталії Студеній. Вона вирішує купити квітку у патріотичних кольорах. Кожен прикладає зусилля, бодай в чомусь, і це є допомога і перемога для нас, для України. І потрібно триматися разом. І надіємося, що мир настане дуже-дуже швидко. За частину з виручених за продаж грошей дівчина купує папір та клей, а решту перераховує для українських військових. Від 1 липня дівчина відіслала фонду «Повернись живим» уже понад 3 тисячі гривень. Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.